трохи недоречно повторювати за кимось слова чиїсь, але, як сказав дуже шанований мною Сергій Притула, цей день настав. І він був запланований не сьогодні, не вчора, не тиждень тому. Він був запланований місяці тому, коли я слідкував за статистикою каналу і подумав, що якщо вона опуститься до кількох сотень підписників на місяць, то це означає, що щось пішло дуже не так. Дуже не так. І це буде, напевно, та межа, той ступінь, який вимагатиме дуже ґрунтовного переосмислення всього, що стосується проєкту. Ну і передовсім, чи доцільно продовжувати взагалі цей проєкт. І кілька тижнів тому, коли я лежав з температурою, з грипом, і я знову зайшов в YouTube-студію і зрозумів, що цей день, на жаль, настав. Ну і чому так? Причин цьому багато. Можна ці причини шукати в манері, в моїй особистій манері начитування, в голосі, в технічній обробці звуку. Упродовж цих років я отримав від вас дуже багато коментарів стосовно цих речей. В певних коментарях був лютий хейт. Більшість коментарів були критичні. Вони допомогли мені розвиватися, допомогли розвивати проєкт. І бачить Бог, я був дуже сумлінний в цьому плані. Я до цього ставився з максимальною самовіддачею. Я намагався і читання, і голос, і звукову обробку здійснювати максимально якісно. Це стосується в тому числі нової техніки, це стосується повноцінної студії, тому ви за цей час мало чули або практично не чули, особливо за останні два роки, якихось фонових шумів, звуків. У мене мікрофон від відомого бренду, він чудовий, як на мене, як на тих, хто ним користується. З плану технічного, сподіваюся, ну, це не причина того, що проєкт став користуватися дуже малою популярністю. Можна шукати причини в тому, як я підбираю твори для озвучування. Ну, буду відвертий, допоки я начитував все, що мені заманулося. Слухачам, вам це подобалося. Коли я почав працювати винятково у площині закону, попри те, що я всіляко намагався підбирати достойний контент, достойні твори, класичні твори. Ну і тут така певна ремарка, я помітив, на жаль, не тільки я, що переважно ви, мої слухачі, намагаєтеся шукати, слухати, читати зарубіжну літературу. Вам не дуже подобається, заходить українська література, навіть класика, навіть дуже, дуже достойні якісь твори. Тобто, коли я почав працювати винятково в площині закону, з того часу в проєкту почалися дуже серйозні проблеми. Тому що навіть дуже достойні твори вони набирали дедалі меншу і меншу і меншу і меншу кількість переглядів, прослуховувань, часу прослуховувань. В каналу з'являлося дедалі менше підписників. І це дуже і дуже сумно. Надзвичайно сумно, тому що останні випуски, вони набирають якісь сотню переглядів у день. Це при тому, що ще рік тому, ще, ну, навіть не рік, ще півтора роки тому, це були кілька тисяч переглядів нових випусків. Якщо вам здається, що на каналі, де 36 тисяч підписників, нові випуски мали 100 переглядів у день, в перший день релізний, прем'єрний, коли найбільше мало би бути випусків, ну то це правда. І це надзвичайно сумно. Я пробував навіть заходити і шукати аудіокниги українською з інших акаунтів. І ситуація, вона підтвердила мої побоювання, тому що я знаходив випуски з цього каналу дуже-дуже-дуже далеко,
низько в переліку рекомендованих в результатах пошуку. Я натрапляв на величезну кількість аудіокниг українською на Ютубі, і свої я знаходив надзвичайно далеко. Кілька хвилин мені доводилося мотати стрічку, щоб натрапити на щось своє. Так, я розумію, що це пов'язано так чи інакше з тим, що я записую не бестселери. Я записую не якісь суперсучасні, недавно перекладені твори, які рекламуються широко, і ви, звісно, хочете їх знайти в вигляді аудіокниг і вводите їх в пошуку і шукаєте. Але не всі мої колеги озвучують бестселери, а їх, скажімо так, YouTube просуває, ну і ваша активність, ваші коменти, ваші лайки просувають набагато краще. І це теж означає, що щось дуже не так із моїм, власне, проєктом. Також не можна сказати, що я підняв руки і змирився з тим, що я не озвучую бестселери, а концентруюся на якихось там маловідомих, малопопулярних творах. Я намагався сконтактуватися з багатьма письменниками, перекладачами, видавництвами, українськими і закордонними. І я мав кілька ультимативних відмов. Були такі видавництва і люди, яких не цікавили навіть пропозиції того, що я, наприклад, куплю права на їх твори, озвучу їх і розміщу на каналі, чи перекладу і озвучу. І є буквально єдина людина, перекладач, яка мені відповіла, яка дозволила використовувати її переклади, це пан Олег Покальчук, за що йому велика шана, подяка. І 90% людей і компаній були настільки гордими, великими, могутніми, а може просто зайнятими, що проігнорували мої імейли, мої повідомлення в соцмережах, ну і не відповіли ніяк. До цього можна додавати також питання піару чи самопіару, тому що я дозволяю собі тільки в кінці книги, часом дуже довго її, часом на 20 годин, на 40 і так далі, вставити посилання, не то, що посилання, вставити заклик підписуватися чи шукати YouTube-канал і Telegram уже канал свій. Дуже багато людей роблять це одразу ж на початку. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, дзвіночок і так далі. І це якось, ну, мені здається, досить претензійно. Я собі такого не дозволяв робити. Може, це зіграло якийсь злий жарт. Може, і не це. Ну, чи якось додалося до певного такого клубка, певної кучугури, яка все-таки поступово, але зійшла. Є ще інші причини, передусім особистого плану. Мої близькі від самого початку існування проєкту, м'яко кажучи, не схвалювали те, чим я займався стільки часу. Чому я стільки часу присвячую? Ну і багато в чому вони були праві. Тобто аргументація така, що є море чудових голосів, є море професіоналів, я ще раз повторюся, я не професіонал, і вони мають набагато більший резон займатися озвученням аудіокниг. І тут вони праві, тому що я виділяю фантастично багато часу на те, щоб займатися каналом, а не своїми близькими людьми. І зараз, найближчим часом, принаймні, мені доведеться це спокутувати, мені доведеться це виправляти. Є ще інші причини, які назбиралися вже за роки. Передусім, це хронічна втома, це надзвичайна виснаженість. Напевно, я з самого початку за це дуже гаряче взявся. Це було щось на грані легкого божевілля. Записував багато, намагався обробити, намагався подати це якомога краще. Але колеги, наприклад, записують і більше за мене, і інтенсивніше працюють.
Я їм навіть тихо заздрю і аплодую. Я не можу в плані витривалості стільки записувати і так інтенсивно. За ці роки я надзвичайно втомився. Я надзвичайно виснажився. У мене, напевно, що слабка витривалість в цьому плані. Іноді записую навіть 20 хвилин, я вже виснажений грандіозно, страшенно. Іноді доводиться записувати 3-4 години і більше упродовж дня, переважно вихідних. Ну і повірте, такий вихідний для мене набагато важче за будь-який будень, робочий день. Я виснажуюся просто фантастично і неймовірно. У мене почалися проблеми зі здоров'ям, у мене почались проблеми з зором, інші проблеми. І іноді записи забрали у мене абсолютно весь вільний час, навіть не дуже вільний час. Часом приходжу з роботи, пізній вечір, і для того, щоб вам представити новий випуск, засідаю після кави, записую, обробляю звук, переслуховую, додаю ефекти, це затягується до пізньої ночі. Ну і з наступного ранку знову робота, основна робота на канал. Це все, додавши докупи, ентузіазм у мене за цей час вийшов. Я його вже розгубив. Ну і накладаючи на це як основний такий, як певну ляду чи якусь брилу падіння зацікавленості до каналу, я думаю, ви зрозумієте, ну і пробачите мене. Дякую всім, хто слухав, хто підтримував у коментарях, хто ділився враженнями від творів, від начитування, хто давав критику конструктивну, ви надихали мене продовжувати, ви надихали мене покращуватися. Всім, хто підтримував фінансово, я теж надзвичайно вдячний. Ви давали мені можливість і час, ви спонсорували час для того, щоб створювалися ці аудіокниги. Без вас я створив би у рази менше. Я мусив би шукати додатковий підробіток, бо, як у більшості з вас, на основній роботі я зробляю недостатньо, щоб утримувати сім'ю. На щастя, не все так погано. У нашому домі була така передача колись давно. Є чимало людей зараз, моїх колег, котрі записують на дуже високому рівні, практично професійному рівні. Це, наприклад, Євген Перепелиця, він же Баскер, це Руслан Алексіюк, він же голос Калідор Студіо, це аудіокіно, і це справді аудіокіно від Клімуса, це авторка, наприклад, каналу «Казки на вушку», це чудовий диктор, який начитав «Відьмака», так зразу сходу не пригадаю нікнейму, дуже-дуже-дуже багато нових проєктів з'явилися за ці роки. Для мене особисто, я з багатьма з ними познайомився за останні місяці, наприклад, для мене чудовим відкриттям став Піксанчес, і є таких проєктів уже сотні, часом на каналі кілька десятків підписників, він новий, він починає розвиватися, людина чудово читає. І моє серце тішиться від того, що навіть попри те, що закрито багато каналів, закрито найстаріший, найбільший агрегатор аудіокниг Audiobook.ua, закрито читанку Євгена Перепелиці, інші проєкти, інші канали. Зараз вже є величезна кількість, сотні, тільки на Ютубі каналів, котрі продукують нові аудіокниги, котрі записують, залежно від того, наскільки вони вправні, наскільки мають багато часу, але стараються записувати все максимально якісно. Велика підбірка цих каналів є на порталі Маніфест. Що означає це моє аудіо, відео, те, що проєкту Амінь, що він закритий повністю? Ні, він заморожений. Як в якомусь анекдоті було сказано, це не крапка, це кома. Я
перестаю регулярно додавати нові випуски, записувати нові аудіокниги. Але я сподіваюся, що я буду робити це нерегулярно. І мені потрібні місяці для того, щоб відпочити, переосмислити себе і майбутнє проєкту, зайнятися іншими справами, тими справами, які я відсував місяцями, часом, роками, на бік. Стосується це особистого життя, стосується це роботи, іншої моєї основної. Мені дуже прикро перед тими людьми, котрі чекали наступний том Поттера і не дочекаються. Вибачте, є кілька розділів, може я їх вивішу в Телеграмі як підготовку для УТОСу. Я з вами не прощаюся, я кажу вам просто до зустрічі. Почуємося обов'язково. Люблю вас і дуже велике вам усім спасибі.